Якщо дозволити, хотіла б ще одну тему з вами обговорити. Повітряні сили уразили пункт управління ворога, який був на кораблі. Про це повідомив командувач повітряних сил, так, Збройних сил України Микола Олещук. І він подякував пілотам за прицільне ураження російського пункту управління. Жодних якихось інших деталей генерал-лейтенант не навів. І, судячи з відео, пункт управління противника знаходився на судні, що стоїть на мілині. Це про це писало видання, зокрема «Українська правда». І за їх даними, в понеділок все це сталося 11 березня на Херсонщині. Тим часом ми бачили, що російські телеграм-канали все це розганяли, як про те, що наче, ну, якби він пустий, так, бо ось цей уражений корабель. Скажіть, будь ласка, ну, як ви поясните, зокрема, реакцію і російської пропаганди, і чи насправді був цей удар, чи ні, от, і чи був там цей командний, чи ні? Яка ваша точка зору? Ну, моя точка зору, що удар був. Принаймні, я сподіваюся, що наші IT-фахівці зроблять розкадровку, і ми побачимо, там був прильот ракети чи не був. Це в принципі така нормальна процедура. Єдине, що в мене теж от виникло питання, те, що він був не закріплений. Це перше. Друге, не було слідів, не було трапу для підйому на борт, і не було слідів автомобільної чи гусеничної техніки, яка під'їжджала і від'їжджала. Якщо це командний пункт, то там постійно йде рух особового складу, який прибуває, відбуває, навіть ту ж кореспонденцію для того, щоб доставити з одного в інший. Не знаю, давайте дочекаємося, що скаже наша розвідка. От я дуже сподіваюся на заяву головного управління розвідки. Вони повинні або підтвердити, або спростувати, що був там чи не був командний пункт. Ну, в будь-якому випадку, він знаходився на лівому березі Дніпровського лиману, і його знищення, я думаю, що позитивно повинно сказатися, те, що його використовувати вже буде неможливо в будь-якому випадку. От, так що це з позитивного. А з негативного, я сказав, от в мене, до речі, оцей кадр, особливо початок відео, викликає от такі декілька запитань стосовно обітаємості цього танкеру. Так, будемо чекати на ще інформацію, можливо, вона з'явиться. Президент України Володимир Зеленський виключив будь-яке перемир'я у відповідь на коментар Папи Римського Франциска про те, що Україна повинна мати мужність білого прапора та бути готовою піти на переговори. Олеже Володимировичу, ну, зокрема, ви коли почули так всю цю історію про білий прапір, і от ви про що перше подумали? Знову ж таки, там у канцелярії, так, Папи Франциска, там якби була реакція, так, вони намагалися, скажімо так, сказати, що це білий прапір, це не, знову ж таки, не про капітуляцію, це про перемовини. Але все ж таки, чи можна, зокрема, ось цю відповідь президента Володимира Зеленського вважати і відповіддю тоді президентові Туреччини Ердогану, так, який також говорив про перемовний трек, і, зокрема, відповіддю і представникам Китаю, які, ну, зокрема, їздили так з цим турне по Європі, так і були в Кремлі, і зустрічалися і в Києві з представниками Офісу Президента. Ну, скажу так, що цілком. Тут навіть не стільки відповіддю, скільки просто підтвердження нашої політичної позиції стосовно шляхів розв'язання цієї війни. Перемовини можливі, про це заявляв президент Зеленський в Стамбулі, коли була зустріч з Ердоганом, але коли буде сформована і затверджена формула миру, яка починається, якщо я не помиляюсь, починається пункт номер один – вивід російських військ з території України в кордонах 91-го року, чи в кордонах міжнародно визнаних кордонів. Стосовно заяви Папи Римського, ну, ви знаєте, взагалі ніякого здивування, тому що я одразу згадав договір з Муссоліні і зустріч, і договір з Гітлером. Так що Ватикан – це найбрудніша організація в світі, це самий чорний нал, це постійні скандали з педофілією і намагання її узаконити. І фактично, от я вам вже навів два історичних приклади, це дружба з фашистськими режимами, принаймні в Європі. Тому я цілком не здивувався, що і Путін, до речі, ми ж офіційно визнали, і Європа, до речі, підтвердила офіційну наявність руського фашизму. І термін «рашизм» є сьогодні офіційним терміном в життєвому обіході
на Путіна є ордер за, до речі, за викрадання дітей. А це теж може бути, ну, це десь там близько стоїть біля педофілії. Тому абсолютно ніякого здивування, що і, до речі, попередні, згадайте, з чого починав Ватикан. Ватикан починав з хресної ходи, де українська і російська жінки разом несли хрест. Який разом хрест? Ми ж, у нас що? Одна доля, одна судьба? Вони нас вбивають, прийшли вбивати, а вони намагаються нам втулити те, що у нас одна доля, один хрест на двох. Ну, він на двох тільки в тому, що ми боремося за свою незалежність, проти їх агресії. Олеж Володимирович, а скажу, ну от цікаво, такий же ж момент, дивіться, у цих всіх зверненнях, так, папа не звертається, зокрема, до Путіна, так, він не просить його вивести окупаційні війська з території України, це ж важливий момент. І я, власне, коли, ну, читала думки різних експертів, так, от коли готувалася до цього ефіру, і, в принципі, так, щодо цієї теми, і знову ж таки, є думка про те, що саме в Ватикані знаходяться, ви сказали про те, що це чорний нал, так, знаходяться кошти росіян, і навіть є думка про те, що там можуть навіть знаходитися і кошти самого Путіна. Щоправда, я знаходила пізніше інформацію і якби спростування, так, офіційне. Ну, так, це, на жаль, доказовує. Чому я кажу, що це самі брудні гроші? Тому що Ватикан упорно відмовляється від легалізації своїх доходів. А потім періодично єпіскопи, які відповідають за гроші, стрибають з Таврського мосту в Лондоні. От, коли там виникає черговий скандал внутрі самого Ватикану. Дивіться, тут стосовно того, що Ватикан відмовляється від легалізації цих грошей на сьогоднішній день. І, в принципі, так, дійсно, на рівні конспірології, тому що немає доказової бази стосовно того, що там є ці гроші чи немає. Але ми знаємо, що Ватикан завжди займає от таку позицію, яка, ну, тут навіть не стільки позицію, бач, от тут головна, на мій погляд, головна проблема в тому, що ніхто, не Ватикан, не представник Китаю, не там інші, ті, хто намагається грати сьогодні роль посередників, ніхто, ні у кого навіть не виникає думки про те, що війну можливо закінчити тим, що вивести російські війська з території України. Тобто вони автоматично, заздалегідь, вони виправдовують Путіна в тому, що він масово знищує українців, нас як націю. І в воєнному плані, і в цивільному плані, тому що я думаю, що цифра втрат серед цивільного населення, вона просто шалена. Ми її сьогодні не можемо озвучити, тому що вона не дуже важко підрахувати, але коли дивишся документальні даже фільми, і там показують, що кілометрові, довжиною в кілометр риють рови для того, щоб поховати цивільних. Я маю на увазі той же самий Маріуполь. Там були захоронення відповідно до супутникових знімків. А скільки людей під завалами? А Росія не розбирала завали, вони їх просто вивозили по Нівіччині, розбещені дома і так далі. Скільки ще захоронень таких буде, як в Бучі, таких, як в Ізюмі, Балаклеї і таке інше, розумієте? Тобто у них навіть не виникає думки, що Путін – це військовий злочинець, це Гітлер, новий Гітлер Європи чи світу. От. І вони примушують нас здатися на милість диктаторів, на милість ворогів. І не передбачають варіанту, що для того, щоб припинити це кровопролиття, цю жахливу війну, щоб Путін, вони звертаються не до Путіна, а до нас. Олеже Володимировичу, папа, Путін, нехай Росія виведе війська, і тоді сідайте за стіл перемоги. Олеже Володимировичу, скажіть, будь ласка, а в принципі, от думка папи римського, ну от вона впливає, зокрема, ну я думаю, що на Захід, ймовірніше, вона не впливає, але от, зокрема, на країни глобального півдня. І знову ж таки, вся ця активізація напередодні ось цього глобального саміту миру, так, який ініціює Україна, намагається долучити якомога більшої кількості учасників, знову ж таки, от думка папи римського, вона на кого впливає?
Я вам скажу, що вона не особливо і впливає. Я не знаю, чому так, ну фактично Ватикан сам вбиває свій рейтинг. І, до речі, знову ж таки, ну раз ми вже трошки зачепили конспірологію, на сьогоднішній день існує версія, що Ватикан готується до переїзду з Європи в Латинську Америку. Чому? Тому що вони реально втрачають рейтинг. Сьогодні навіть отака заява Папи Римського викликала розбіжності, і деякі єпіскопи висловлюють непорозуміння. Вони не розуміють, вони не можуть пояснити. І, до речі, настільки бурхлива і від'ємна реакція була суспільства, особливо греко-католицького суспільства, які до якого відноситься і Ватикан, в тому числі, то адміністрація чи прес-служба Ватикану змушена виправдовуватися. Вони вже другу добу поспіль вони намагаються, ну правда так дуже смішно виглядає, вони там, я читав одне з пояснень, вони сказали, що мільйони людей невірно зрозуміли слова папи. Так, вибачте, що ви рахуєте, що мільйони дураки не зрозуміють логіки і змісту слів, які пролунали з вуст папи, а папа мав на увазі зовсім інше, що казав, так хто не розуміє. От. Так що я думаю, що вони не вплинуть. Навпаки, ці слова просто вб'ють рейтинг Ватикану і знов відвернуть якусь частину суспільства від церкви. Олеже Володимировичу, тема західного контингенту на території України так не вщухається. Тема, знову ж таки, в інформаційному просторі. Президент Володимир Зеленський запевнив, зокрема, що французькі солдати не будуть помирати в Україні, і доки Україна тримається, їм навряд чи доведеться ризикувати життям, перепрошую, обороняючи якусь із країн НАТО. Володимир Зеленський сказав, що Україна не потребує залучення іноземних військових, але була б зацікавлена у присутності іноземних інструкторів і технічного персоналу з країн, які надають Україні військову підтримку. Крім того, ми бачимо паралельно, все ж таки, знову ж таки, голова МЗС Литви говорить про те, що зараз слушний час для обговорення відправлення західних військ в Україну і скасування червоних ліній. Говорив про це і президент Чехії, так, Петро Павел. Скажіть, будь ласка, так ось ця заява Володимира Зеленського, що вона тоді означає? Що це питання закрите, тобто не буде західного контингенту, знову ж таки, на території України? Чи саме от у такому вигляді, тільки в якості інструкторів? Ну, я думаю, що я думаю, що це питання не закрите. На сьогоднішній день ми, в принципі, здатні проводити оборонну операцію. У нас є більш-менш впевненість те, що ми, бачите, ми вже потрохи починаємо стабілізуємо фронт. Ми добудовуємо стратегічну лінію оборони. Я так розумію, що з її закінченням її будівництва у нас буде впевненість, що навіть якщо Росія і зможе розпочати якийсь черговий там масштабний наступ на одному чи на декількох оперативних напрямках, то ми з боями можемо відійти і сісти на цю стратегічну лінію оборони. І це буде наша гарантія того, що подальше просування російських військ вглиб території України не відбудеться. Тому, скоріш за все, президент обмежився на сьогоднішній день тільки технічними фахівцями і інструкторами для підготовки, для надання допомоги щодо підготовки військ за наших військових підрозділів. А загалом ідея, в принципі, от я спочатку, ну як кажуть, большое видится на расстоянии, да? Так от зараз зрозуміло, що мав на увазі Макрон. Макрон мав на увазі, що присутність іноземних військ в разі виникнення кризової ситуації, а кризову ситуацію вони мають на увазі це прорив фронту, глибокий прорив з глибоким вторгненням в нашу територію російських військ. А в разі виникнення такої кризової ситуації наявність іноземних військ, гарнізонів в окремих районах убереже цивільне населення від геноциду з боку російських військ. Він це каже, скоріш за все, на базі досвіду війни бувшої Югославії. Коли ООНівські війська стояли і спостерігали, а в Свідниці була різаніна, і скільки там, більше 8 тисяч було вбито цивільних людей.
От щоб такого не допускати, присутність іноземних військ, вони рахують, що вона може сприяти захисту цивільного населення. Але, скоріш за все, Еммануель Макрон, його головна помилка – те, що він так думає, що Путін буде воювати за правилами і звичаями війни. Чого Росія взагалі не робить. Взагалі. І присутність іноземних військ на території України Путіним буде розцінена як провокація для того, щоб нанести удар по цим військам. Він потім скаже, а ми ж по території України, що там робили іноземні бійці? А вбивство військовослужбовця – це напад на країну. Тому що він державний службовець, він на складі Збройних сил, а це інституція будь-якої держави. От, складова державної машини. От. І що тоді робити Франції? Вступати в бойові дії? Починати боротися, захищати своїх військових на території України? Так що я думаю, що це питання не закрите остаточно. Воно дуже складне в плані вирішення, особливо в питанні безпеки наявності цих військ. Розумієте, ми теж не можемо нести за них відповідальність, за їх безпеку на нашій території. І гарантувати ми нічого не можемо їм. От. І наша гарантія на сьогоднішній день – це єдина, це оця лінія оборони, це постачання озброєння і боєприпасів з боку наших партнерів. Про що і, в принципі, і сказав, я так розумію, наш президент.